Ну що, дівчулечки, красотулечки, всім привіт! І сьогодні у нас з вами мукбанг. Значить, я зварила юшку, я не знаю, хто як це називає. Тут, коротше, і свиняче м'ясо є, кусочки, да, і таке м'ясо з костями. Може, це якийсь шурпа, але я називаю це юшкою. Значить, тут картошечка отак крупно порізана, морква, м'ясо, перчики сюди ще додавала заморожений, цибулька, значить. І до цього всього, звісно ж, помідорка свіженька і цибулька. Куди ж без неї, ви що? Так, ну що, давайте почнемо. Тільки що побачила в інтернеті шокіруючу просто для себе історію. От ті, хто пишуть, да, що як ти можеш спокійно розказувати. Значить, цю історію я подивилася один раз, от буквально зараз перед тим, як іти вам знімати. Це просто треш історія. А перед тим, як я її розкажу, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до нянечок. Нянечки на пару часов, чи вам проще оставити дитину на своїх знайомих, там, родичів, на сусідку навіть, да? Пишіть в коментарях, а я, значить, починаю свій розказ. Значить, все це відбувалося в США, історія починається з того, що 911, тобто поліцію позвонила жінка, з прачечної, і сообщила про те, що в неї дитина не дихає. Значить, вона указала адрес, де вони знаходились, в якої прачечної. Зразу туди виїхала поліція, а по телефону з нею общається, ну не знаю, консультант поліцейський, я не знаю, як це називається. Ну, в общем, з нею постійно знаходяться на зв'язі і дають їй інструкції, щоб вона реанімувала дитину. Ну, дитина вже була мертва, і мертва вона була не один час, ребята. Коли приїхала поліція додому, да? Додому, господі, в ту прачечну, то вони тільки констатували смерть дитини. І все. Ну і почали розпрашувати у мами, відповідно, цієї дитини, ну як произошло це, що це взагалі, ну, значить, вона говорить, що я забрала цю, ну, малиша у своєї знайомої, яка підробляє нянечкою. Каже, я коли приїхала за дитиною, тобто вона мені швидко малого дала, да? І ми навіть не перекинулись пару словами, хоча б, каже, раніше, що вона, ну, спитала, там, коли ми побачимося там другий раз, там, або, ну, щось, типу, в цьому роді, каже. Хоча б, да? Каже, ні, нічого такого не було, вона швидко дитину віддала, все, що я їй там давала до дитини, і все. Дитина була в автокріслі, я, каже, його посадила. Оця нянечку цю було звати Маріса. Маріса сказала, що малиш спить, накормлений, передіти, і все. Каже, я його посадила і сіла, і поїхала. Каже, ну коли ми прийшли в прачечну, я поняла, що малиш не дихає. Наші поліцейські виїжджають по адресу, де проживає ця Маріса, ця сама нянечка, да? Ну, дома ніколи не було. Поїзді мобільному телефону. Вони їх знайшли в отелі.
У цієї Маріси був муж, да, сожитель. У цієї самої Маріси було своїх 5 діток. Вона на момент убійства вона була беременна 6-ю дитиною. І срок був доволі такий внушительний, тому що в неї було видно живот. Ну, то есть вы понимаете, да? Что там месяцев 5 как минимум, если видно живот. Когда мы приехали в отель, то эта Мариса и ее муж отказались открывать двери. Когда пришли, ну, когда выбили полицейские двери, то вони вели себе спокійно, тобто ніяких там таких движень, типу побігів, типу нічого такого не було. Тобто поліція почала їх допрашувати. Як? Не допрашувати, а просто вести з ними бесіду, да? Почали вони розговор з того, що вони питають, по якій причині ви знаходитесь не вдома, а, ну, поїхали в отель. Вони це об'яснили тим, що якоби до вбивства цього младенця, да, Марісою, в неї вже був нещасний случай з младенцем, на неї ну, теж оставили дитину, вона за дитиною не додивилася, дитина впала з дивана і отримала травми голови, так? Да? В общем, в неї вже було там якесь чи судебне діло, чи провадження відкрите, коротше. І вони це спіхнули на те, що їх уже заморили ці переслідування поліції, і вони вирішили так от влігтись, того вони уїхали. К слову, у них... Взагалі історія цієї Маріси дуже така, знаєте, непонятна до кінця. Вона, що вам хочу сказати, як я її побачила, да? Ну, вона реально трошки з головою не дружить, ребята. Її от коли питали, да, там за дитину, за... Ну от, то вона... Повторяла одні ті самі слова. Ну, вот, допустим, да. Короче, вона улыбалась. Ви побачили б її, я вам просто кажу, це от сразу видно, що це от якийсь сирійник, да, передо мною стоїть. Оця улыбка, от ви, мамо, може, хтось бачив, да? Як вона виглядає вообще? Оця от особа, оця Маріса, вона очень похожа. До такої степені вона якась така містична, у неї не фігура, да? А від ліця, і як вона себе преподносила, ну, в общем, це от вже страшненько. Ну, в общем, у цієї Маріси її четверих дітей її забрали. Потому что эта Мариса любила баловаться, короче, интересными веществами. Кто понял, кто и понял, пишите в комментариях. Значит, у неї забрали уже четверых детей. Но она якобы прошла реабилитацию и 4 года она уже типа не употребляла. Но употребляла она чи не, мы ж не знаем на самом деле. В общем, вони трохи пообщалися з цією Марісою, а потім цю Марісу повезли до неї додому, і, виходить, там слідуватель був мужчина і жінка, і мужчина залишився з її мужем, а жінка повезла її додому, щоб та показала, ну,
як дитина по її предположенням, як дитина могла померти, із-за чого. В общем, вона почала спіхувати все на оцю дистанційну радіоняню, я не знаю, да? Що вони тільки її купили, що вона просто за дитиною не додивилася. І взагалі це не її вина. Вона дитину просто положила на живот, голову відклонила вбік, а дитина вже там сама якоби задохнулась. Но в це же время вторий поліцейський общається з цим мужем, сожителем, да, оце і Маріс. І він говорить, що коли я приїхав, ну, все було нормально. Він був десь на якоїсь там охоті, він приїхав додому. Вони, значить, взяли всіх цих діток. Маріс сама їх всіх збирала. І вони поїхали в Макдональдс, да? Поужинати. Тобто, він говорив, що дитина, коли він приїхав, дитина була жива, і він сам лично ставив то автокресло в салон машини, то дитина ковирялась там, йорзала, ньоркала, як він говорить, да? Хникала. Хоча для дитини в 2 місяці свойственно плакати і хникати, да? В общем, но ця Моріс розказує цей второї поліцейки зовсім другу історію, що коли її супруг уже прийшов додому з охоти, то дитина вже не була жива. Тобто вона мертву дитину. Ребята, ви просто пронікніться, да? Вона мертву дитину бере, вдіває, ставить в автокресло, видає її якоби за живу, ребята. На камерах в Макдональдсі видно, що вона, одна дитинка в автокреслі там іграється, двигається, а отой малиш, він реально ні звуку не подавав, взагалі. Коротше, коли, значить, ці поліцаї зустрічаються в місті, ну, з отеля забирають того сожителя, це її Маріс, да, то ці два поліцаї починають обсуждати, що, ну, що, яку інформацію вони зібрали. І коли у них виходить оця несостиковка, що муж Маріс говорить, що коли він приїхав, дитина була жива, а вона говорить, що вона була мертва. Цим самим, значить, вона накликає на себе ще більші подозріння. І її забирають в поліцейський участок. Забирають, і поліцейські використовують хитру тактику, як будто би вони її розуміють, що це був нещасний случай. І таким самим вони винуждають її сказати правду і сказати, як на самом ділі, що там було. Ну, вона не сразу їм розказує, що і як відбувалося. Вона далі настаює, що вона нічого не знає. І тут в цей момент приходить судмедекспертиза. Дитині зробили вскриття і встановили, від чого вона померла. Значить, малиш помер від того, що отримав сильний удар в голову. І настільки цей удар був сильний, що в нього переламались навіть 2 кості. Отак. Ну і тут уже, значить, ці 2 слідака починають їй говорити, що ти нам брешеш. Що дитина померла від того, від того. Вона каже, я не знаю, як це було. Я від дитини, коли була типу, рядом з дитиною, то я його держала, він ніде не ударявся, він ніде не падав. В общем, поліцейські використовують тактику психологічного давлення і кажуть їй, що ми, типа, знаємо тебе, ти ж хороша, типа, ну от, розкажи свої подруги, ви ж, каже, дружили, ви ж общалися, розкажи їй, вона достойна знати того, як, типа, погибла її дитина, що на самом ділі було, які, як проживала її дитина останні часи житті, коротше. І тут ця Маріс замовкає тупо на 2 минути.
Як кажуть психологи, що якби коли так чоловік різко замовкає, він думає, що йому правильно зараз сказати, щоб до нього ну, относились як до чоловіка, да? Тому що то, що вона зробила, ну, я вважаю, що це ніякі рамки не лізе. І понятне діло, що ну, вона як мінімум неадекватна, да? Значить, після того, як вона подумала, що їй сказати, вона починає говорити, ну, можливо, він типа вдарився об угол там дивана, коли я його ложила, я случайно там ударила. А потім вже самі слідики почали підводити її до того, щоб вона їм розказала, що ж там було на самом ділі. Коротше, суть до діла, ребята. Я просто не знаю, як от можна, да, як можна взагалі от своїх дітей довіряти от якоїсь нянечці, да, хай в неї там буде хоч і 25 дипломів, да, хай хоч про неї будуть такі хоч хороші відзиви. Но мені проще оставити своїх дітей на провіреного чоловіка. Тобто це або моя сестра, або рідна тітка моїх дітей, да? Тобто моя вона своячка, виходить, да? Це, коротше, мого мужа невістка. Да, на, не знаю, на хороших знайомих, да, друзей, на друзей, допустим, да, мені проще, наверно, оставити, даже, чим на якусь нянечку, не на от таку неадекватну, ну ви согласіться. Тобто, щоб ви понімали, що вона зробила з дитиною. Вона отак дитину взяла, у неї в кімнаті був манеж спеціальний, да, для діток, де вона їх лежила спати, і вона просто з усієї дурі бере, кидає ту дитину в той манеж. І дитина настільки ударяється в той манеж, що вона відскакує, ну от, ударяється і отак переворачується і вдаряється головою об такий твердий бортик манежа, твердий край манежа, да? Вона ударяється і тим самим ламає собі кості. Як ця Маріса розказує, що дитина ще пару минут поплакала, но ця чморечка, я просто других слов не можу підібрати, да? Вона просто стояла, блядь, і наблюдала, як дитина плаче. От скажіть, от як можна бути такою безчеловічною? От як? Та я просто не розумію, як так можна. Ну, понятно, да, дитина, вони кхниче, да, но коли ти осознанно береш, блядь, ти взросла людина, та нерви в тебе, та покинь, ти не займайся дітьми. Для чого ти це робиш? Для чого? Бо гроші тобі треба. Не знаю, устройся в кав'ярню якусь, блядь, не знаю я, офіціанткою будь. Ні, робота з дітьми, понімаєш? І в неї ж уже ж є, да, там предыдущі случаї, де вона, теж там дитина якоби упала з дивана, якоби, понімаєте? А на самом ділі, що там було, чи вона ту дитину взяла і тріснула, чи опять же так же само кинула, чи взагалі просто стояла, взяла її отак і кинула. Ну, ніхто не знає, понімаєте? Тобто це страшні речі. Це просто на голову мені не налазить. Я одне не розумію, та тяжко тобі, не тянеш ти, беременна, своя дитина маленька. Нащо ти береш нянчити чужих дітей? Об'ясни. Щоб що, було кого вбити? Так що така історія, дівчата. Ви пишіть в коментарях своє мнення по поводу цієї ситуації. Марісу тут посадили на 37 років. Но, коли мені розказала всю цю історію, ви знаєте, що вона сказала? А можна залог зробити чуть-чуть поменше? Заставу. Типа бабки за неї, щоб не платити так багато. І, звісно ж, сказали ні. Так що, такі діла. А я вже навілася. Ви обов'язково пишіть своє мнення в коментарях. Всім спасибо, хто додивився це відео до кінця. Всім пока-пока.